Така купа людей, знаєте, в коментарях. Я поглядаю інколи, якщо коментарі, якщо правда відкриті у них канали, дивляться мене, розкрутили трішки канали свої, там, знаєте, на 1000, на 2, на 5. На 10 буває, і такі розумні стали, такі розумні. От вони вже повчають мене вже, як канал вести, як там що говорити, яким мені експертом бути. Друзі, у вас все нормально, у вас є своя аудиторія. Віщайте, чого ви? Що з вами взагалі? Заздрощі, що відбувається з вами? Я ж вам не заважаю, дивіться, який інтернет великий. Ви якщо ще в китайську частину інтернету пройдете, може мільярд наберете підписників. Що з вами таке? Причому переходиш всередину, дивишся, там баришня одна, все, що щіпляється до мене. Ну веде, ну ви ж ролики записуєте і говорите про все, що завгодно, ну вам же ніхто не заважає. Розширяйтесь, ведіть свою аудиторію, вас завжди будуть любити. Тільки оця злоба, яку ви проявляєте, вона тільки руйнує вас. Розумієте? Не потрібно дивуватися або заздрити тому, що якась людина розбирається в дуже багатьох речах. Ну, так буває, знаєте, вчився багато, там, працював багато, думаю багато. Так буває. Тому і люди приходять, для того, щоб послухати, для того, щоб поділитися, для того, щоб зрозуміти деякі речі. Кількість тих людей, які приєднуються, говорить про те, що я, напевно, на правильному шляху. А те, що вас особисто, це не особисто вас, якщо хтось себе пізнав, а от вас особисто це не влаштовує або дивує, інколи, коли вас щось дивує, напевно, ви чогось не розумієте. От, бо люди часто буває, знаєте, як роблять? От мені все зрозуміло, значить ти не такий. Можливо, вам просто чогось не зрозуміло. Ви звертайтесь, я людина добра, я завжди поясню. Поменше гадостей, пишіть всяких пакостей, там. Для чого воно вам? Знаєте, зло воно так бумерангом, бульк десь і прийде назад. Бережіть себе і будьте терпеливими. Взагалі, а то, знаєте, дуже часто так, як дивишся, оце, я не хочу нікого образити, певна категорія прошарок людей, От вони особливо агресивні. Особливо агресивні. Що таке з вами? Можливо, потрібно заміж вийти ще раз, там, або одружитися ще раз, або, я не знаю, там, дитину завести, собаку завести, я не знаю, автомобіль купіть, не знаю, MacBook собі купіть, і там поколупайтеся в ньому, вивчите його, і воно кудись піде, енергія. Все, я пішов пити каву, і вам теж гарного дня.